Шикування, хвилина мовчання, гімн. Перші спортсмени ступають на татамі. Починаються двобої. Спочатку найменші учасники віком від 3 років. Тут їх кличуть новачками. Спортсменів розділяють за віком, рівнем підготовки, вагою. Правила стандартні. Позиційна борьба, кожна дія, яка є результативною, це кидок або заняття певної позиції, буде нараховуватись в бал. Тобто за кидок буде вираховуватись 2 бали, за заняття деякої позиції буде нараховуватись 2 або 4 бали, якщо спортсмен успішно зайняв позицію, зафіксував, а також за проход защити, захисту суперника. Якщо суперник здався, одразу перемога. Одночасно задіяні 3 татамі. Серед учасників – дівчата. 11-річна Злата, вона зараз в чорному кімоно, займається 4 роки. Виборола перемогу. Для мене змагання дуже важливі, тому що я хочу побачити вчитися у них різні техніки, тому що я хочу стати чемпіонкою світу. Повболювати за свого сина Артура прийшов Валерій. Чоловік знімає двобій на відео. Рефері підіймає руку Артура. Батько вітає сина з перемогою. Звісно, переживання, бо тільки перемога, тільки вперед, так як наші збройні сили, тільки вперед, тільки перемога. И просто вышел и поборолся. Он был слаб и не был подготовлен. И поэтому он боялся, я его выиграл. Двобої різної тривалості. Діти змагаються 2 хвилини, підлітки 4 і дорослі 6. Всього змагалось в 25 дитячих категоріях і в 5 дорослих. Це представники 4 клубів: ЗРТІМ Миколаїв, Чекмат, Атос та Асад. Всі, хто братиме участь в змаганнях вперше, отримають нагороди. Хто має кольорові пояси, мусив за них поборотися. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.